Чи вірите ви у привидів? Саме привид був єдиним правдоподібним поясненням таємничих подій у будинку на West Moncrief Place у Денвері. Сьогоднішня історія здатна викликати мурашки по шкірі навіть у найзатятіших раціоналістів. І після неї з впевненістю можна буде сказати: так, у деяких будинках справді живуть привиди, хоч вони і не зовсім такі, яких ми звикли собі уявляти. 73-річний Філіп Пітерс уже більше як 42 роки проживав на північній стороні Денвера, штат Колорадо, разом із своєю дружиною на ім'я Хелен. Місцеві відгукувались про подружжя з теплотою. Філіп був шановним членом громади. Перш ніж вийти на пенсію, він 40 років пропрацював на Західній залізниці Денвера, а вільний час присвячував грі на мандоліні у місцевому оркестрі. На початку жовтня 1941 року Хелен Пітерс зламала стегно. Через два тижні, 17 жовтня, сусідка на ім'я Дженні Рос вирішила запросити Філіпа на вечерю для того, щоб підтримати його, поки дружина лежить у лікарні. Усі страви вже давно стояли на столі, але Філіп так і не прийшов. Дженні ще трохи почекала в надії, що він запізнюється. Та через деякий час думки про те, що літній чоловік, збираючись на зустріч, міг упасти зі сходів, змусили жінку відправитись до помешкання Пітерсів на West Moncrief Place. Підійшовши до будинку, стурбована сусідка в першу чергу помітила, що ніде не горить світло. І це здалося їй дивним. На дзвінок у двері ніхто не відповів. Тоді Дженні вирішила покликати і інших сусідів, для того, аби разом перевірити, чи з містером Пітерсом все гаразд. Усі вікна та двері були зачинені. Але врешті одній жінок, яку звали Доріс Берке, вдалося відчинити вікно і потрапити усередину. Вона спробувала покликати Філіпа, але у відповідь почула лише тишу. А через кілька хвилин на вулиці West Moncrief Place пролунав пронизливий крик Доріс. Тіло Філіпа Пітерса того вечора знайшли у спальні. Чоловік лежав у калюжі власної крові. Було очевидно, що це насильницька смерть. Шоковані сусіди одразу ж повідомили про все до поліції. Коли правоохоронці прибули на місце жахливого злочину, то виявили чисельні травми на тілі жертви. Більшість цих травм були нанесені тоді, коли Філіп уже не дихав. Пограбування здавалось малоймовірним, оскільки гроші та інші цінні речі лишились на своїх місцях. Але найбільше непокоїло те, що усі двері та вікна були зачинені на ключ і додатково закріплені ланцюгом зсередини. Здавалось, що злочинець просто розчинився у повітрі. Намагаючись встановити особу підозрюваного, поліцейські звернулись до усіх, хто міг помітити будь-яких підозрілих осіб біля будинку Пітерсів того дня. Але не вдалося знайти жодних слідів чи підказок. Околицями міста почали поширюватись тривожні чутки. Оскільки Хелен усе ще знаходилась в лікарні, будинок мав бути вільним. Але місцеві діти повідомляли батькам про те, що в одному з вікон часто мерехтить світло. Спочатку це пояснювалось надто живою дитячою уявою. Але через кілька днів одна з дорослих жінок заявила про те, що бачила моторошне обличчя, яке визирало на неї з-під затемненого вікна. Пройшли місяці після смерті Філіпа. Стегно Хелен Пітерс повністю зрослось, і перед жінкою постала похмура перспектива повернутися до місця смерті її чоловіка, яке вже встигли охрестити будинком із привидами. Хелен не вірила у привидів. Вона просто хотіла повернутися додому, пережити своє горе і забути про все як кошмарний сон. На жаль, після повернення у будинок літня жінка впала і знову пошкодила стегно, але цього разу від госпіталізації відмовилась. Натомість рідні жінки найняли медсестру, яка повинна була доглядати за Хелен, поки та не одужає. Майже одразу по приїзду медсестра почала чути дивні звуки зсередини стін і знаходити вранці предмети, залишені не на своїх місцях. Її страх ще більше посилився після одного січневого вечора, коли жінка вийшла із своєї кімнати посеред ночі, щоб дослідити звук, і зіткнулася із привидом. У своєму інтерв'ю для Denver Post вона так описала цю подію. «Я почула якесь постукування. Я вже чула ці звуки раніше і думала, що це дятли. Але цього разу я зайшла на кухню і побачила, як повільно відчиняються двері до сходів, які ведуть наверх. А потім і сам привид почав вислизати через двері. Спочатку я побачила ногу, а потім тонку білу руку на дверях. Я закричала, і невідомий втік. Після цього випадку жінка вибігла з будинку Пітерсів і більше туди не поверталась. А через кілька днів вона просто подала Хелен заяву про своє звільнення. Того вечора до будинку навідалась і поліція. Але вони нічого не знайшли і прийшли до висновку, що це черговий прояв уяви, пов'язаний із чутками про привидів. Одна із сусідок місіс Пітерс не хотіла залишати бідолашну жінку наодинці з її переломом і вирішила замінити медсестру на посаді. Але незабаром і вона стикнулася із паранормальним явищем.
Коли пізно ввечері сусідка почула, що внизу щось гуркотить, то пішла перевірити, що ж трапилось. Біля входу в кухню жінка помітила привида. За її словами, це був хтось дуже брудний, і він зник одразу ж після її крику. Враховуючи схожі повідомлення, надані двома різними свідками, поліцейські врешті вирішили почати стежити за будинком і наполягли на тому, аби місіс Пітерс переїхала жити до свого сина. Вже за кілька днів, у зв'язку з відсутністю будь-яких моторошних подій, стеження припинили. Однак офіцери час від часу заходили до будинку для того, щоб перевірити його. 30 липня 1942 року двоє чоловіків з відділу поліції Денвера стояли на стежці через дорогу від дому з примарами. Раптом вони помітили обличчя у вікні вітальні. Чоловіки кинулись до будинку, але здавалось, там уже давно нікого не було. Все вкривав товстий шар пилу, який з кожним кроком підіймався густими хмарами. Поліцейські прислухались. Було тихо. Але раптом на другому поверсі почувся звук клацання клямки. У будинку таки хтось був. Джерело звуку знаходилось за дверима шафи в кінці коридору. Коли один з детективів Рой Блоксом відчинив їх, то побачив пару ніг, що звисала зі стелі. Роєві вдалося схопитись за частину штанів, перш ніж таємничий привид встиг пролізти до горища через люк у стелі. Блоксом вхопив незнайомця за щиколотку, потягнув, і той з криком упав на підлогу. Гадаю, ви вже здогадались, що привидом виявилась звичайнісінька людина з плоті і крові, хоч його зовнішній вигляд справді більше нагадував живого мерця. Худе тіло, довге волосся, брудна борода, бліда шкіра і одяг, який був настільки старим, що вже почав гнити. Саме так виглядав незнайомець, який постав перед офіцерами. Його не вдалося допитати одразу, оскільки він втратив свідомість через падіння. Поки поліцейські чекали на приїзд швидкої, один із них просунув голову у люк, через який намагався утікти злочинець. Він побачив маленьку кімнату, яка була трохи більше за труну – 70 см заввишки і 144 см у ширину. Судячи з усього, саме у такому маленькому просторі чоловік жив певний час. Сморід у цій кімнатці був нестерпним. Працювальна дошка була розкладена на підлозі як імпровізоване ліжко і завалена брудною постільною білизною та старими журналами. У приміщенні світилась лише одна тьмяна лампочка, а усюди густо звисало павутиння. Окрім цього, вдалося знайти сховок із запасом консервів та саморобний радіоприймач. Поліція й раніше знала про існування цього люку, але через невеликі розміри кімнати слідчі вважали, що доросла людина там просто не поміститься. Коли ж його відкривали для перевірки, одразу після смерті Філіпа, то побачили там лише завали старих речей і не робили спроби дослідити приміщення більш детально. Пізніше мешканець кімнати Труни отримає прізвисько «Денверська людина-павук» через свій спосіб життя. Преса вигадає це ім'я після того, як детектив Фред Зарнов розповість їм про його місце проживання, сказавши, людина мала б бути павуком, щоб довго там знаходитись. Але ким же насправді був цей загадковий чоловік? Для того, аби дізнатись про це, давайте повернемось на початок історії. У 1899 рік, коли покійний Філіп Пітерс лише розпочав свою кар'єру на залізниці. Він і його наречена Хелен щойно переїхали до нового будинку у Денвері. Філіпові на той момент виповнився 31 рік, і він дуже захопився музикою. Захопився настільки, що почав відвідувати клуб гітаристів і мандоліністів. Саме там він і познайомився з 17-річним Теодором Едвардом Коні. Теодор Коні народився 10 листопада 1882 року у Петербурзі, штат Іллінойс, у родині Томаса Коні та Ізабели Елам. Коли Теодору виповнилось 5 років, Томас помер. Після цього Ізабела разом з сином змінила кілька місць проживання, перш ніж остаточно оселилась у Денвері. Коні ріс дуже хворобливим. Про його хворобу немає точної інформації. У різних джерелах вказано, що він страждав на якесь респіраторне захворювання. І усі лікарі, які його оглядали, стверджували, що хлопець не доживе до свого 18-річчя. Через це мати заборонила Теодорові відвідувати навчання, і він так і не закінчив середню школу. Після знайомства Філіп Пітерс почав часто запрошувати Теодора в гості, аби якось підтримати його. Коні погоджувався на запрошення. Він розповідав подружжю про своє життя, про те, як мати не дозволяє йому влаштуватись на роботу, і про те, що він, ймовірно, скоро помре. Теодор також ділився переживаннями про своє дитинство в Іллінойсі, про те, як мріє грати в бейсбол, але не може через хворе серце, і про те, як він ненавидить людей, що сміються з нього. Філіп хвилювався за хворобливого юнака і співчував йому, а Теодор ненавидів Філіпа. Він заздрив успіхам товариша і не розумів, чому життя таке несправедливе.
Кожного разу дивлячись на Філіпа, Коні уявляв, яким щасливим буде його життя і яке жалюгідне існування очікує на самого Теодора, якщо він, звісно, доживе до 18. Коні впав у глибоку депресію. Він навіть перестав приходити до будинку Пітерсів. Його мати зв'язалась з аферистами, які відібрали усі заощадження і будинок родини Коні. Згодом, не впоравшись з такою трагедією, вона померла. Сам Теодор прожив набагато довше життя, ніж передбачали лікарі. Однак відсутність освіти, проблеми з фізичним здоров'ям і депресія сильно вплинули на його подальше життя. Зрештою, Теодорові вдалося влаштуватись на посаду бухгалтера до рекламної компанії, але це тривало недовго. Тим часом загальносвітова економічна криза під назвою «Велика депресія» набирала обертів, і Теодор став бездомним волоцюгою. Він поїхав до Каліфорнії та спав під мостом, а потім почав переїжджати із штату в штат, поки не дістався Нью-Йорка. Там він влаштувався на роботу продавцем, але через кілька місяців його звільнили. Це була остання спроба Коні стати повноцінним членом суспільства. Він зазнавав невдачу за невдачею, і все, чого йому тепер хотілося – тихе місце, в якому можна буде сховатись від світу до кінця своїх днів. У вересні 1941 року Теодор вирішив повернутися до Денвера і звернутися за фінансовою допомогою до деяких старих знайомих. Серед цих людей був і Філіп Пітерс, один із небагатьох, хто ставився до чоловіка із справжньою добротою. Одного вечора, під час прогулянки біля свого дому, у вересні 1941 року, Пітерс натрапив на Коні. Філіп сприйняв цю зустріч як випадковість, але насправді Коні вже давно стежив за Пітерсом з метою позичити гроші у колишнього товариша. Філіп усе життя був фінансово незалежним, але після того, як чоловік вийшов на пенсію і з Хелен трапилась біда, йому довелось витратити більшість заощаджень на її лікування і догляд. Тож збентежений чоловік ввічливо відмовив Теодору, але Коні це розлютило. Поки Пітерс продовжував свою прогулянку, Коні пробрався в його будинок з метою вкрасти трохи грошей та їжі. На той час здоров'я 59-річного Коні було досить підірваним. Ще одну зиму, проведену на вулиці, він би не пережив. Але його товариш Філіп мав велетенський комфортний будинок, і ця думка породила в голові Теодора незвичну ідею. Коні виявив маленький люк у стелі шафи, який вів до вузького горища. Тож він вирішив, що це ідеальне місце для нього. Вперше за все своє життя Коні відчув затишок у цій маленькій кімнаті. Близько 5 тижнів Теодор жив на горищі, спускаючись вниз лише заради їжі. Будь-яка людина із класично прийнятою фігурою навряд чи змогла би жити в такому приміщенні. Але Коні був дуже худий від того, що роками вів життя без хатьк. Як би там не було, але людина – це звір. Коли ж ми потрапляємо в небезпеку, бажання поїсти переважує усе. Спочатку Коні дуже обережно блукав дому. Він обирав ті дні, коли подружжя Пітерсів було відсутнє. Але з часом непроханий гість почав усе сміливіше блукати по дому. Приблизно через 5 тижнів після того, як Коні оселився на горищі, Філіп спіймав його на гарячому. Хелен на той час вже лежала у лікарні, і Пітерс саме збирався навідати її, як раптом побачив розпатленого бродягу, що рився в його холодильнику. Філіпу Пітерсу було за 70. Він ходив з тростиною і саме нею замахнувся на нападника. Почалась боротьба, у якій Коні вдарив свого старого друга по голові кілька разів. Філіп втік до вітальні, але його нападник наздогнав його і завдав ще один смертельний удар. За словами Коні, він не хотів вбивати Філіпа, але через деякий час почув, як власник дому шкандибає до головної спальні. Тож Коні схопив залізну кочергу з краю плити, знову повалив Філіпа та продовжував бити літнього чоловіка по черепу, поки той не помер. Слідчі встановили, що загалом було нанесено 37 ударів. Після цього кривавого жаху Коні відправився до своєї схованки. Він усе ще був там, коли поліція обшукувала будинок. На щастя для Теодора, офіцери не перевірили горище, де ховався злочинець. Що ж було далі, ви вже знаєте. Його кілька разів помічали, але чоловікові вдавалось кожного разу вийти сухим із води. Ця історія здається божевільною, але насправді вона не єдина у своєму роді. Такі випадки час від часу відбуваються по усьому світу. Наприклад, у 2018 році в японському місті Хімедзі чоловік поїхав відвідати свою 90-річну матір, яка жила сама. Під час приготування вечері він почув на горі дивний звук і піднявся для того, аби перевірити, звідки він лунає. В одній з кімнат він виявив незнайомця, що спав на підлозі. Ні матір, ні син не знали цього дивного чоловіка, тож вони викликали поліцію. З'ясувалось, що непроханий гість жив у будинку літньої жінки близько 5 місяців. Після арешту він відмовився повідомити поліції будь-яку інформацію, не назвавши навіть своє ім'я. Схожа історія трапилась в провінції Цянзу, Китай, у 2014 році. Чоловік, якого газети прозвали «Пан Вана», виявив, що з його квартири загадковим чином зникають гроші та їжа. Вана знайшов крадія на горищі. Чоловік жив там близько 3 місяців.
Ці історії не такі жахливі порівняно з денверською людиною-павуком. Ніякої шкоди завдано не було, якщо не брати до уваги дрібні крадіжки. Та думки про небажаного мешканця у будинку надовго позбавили мене сну. Інколи мотивом таких злочинів є не просто пошук теплого місця. У 2012 році жінка в Південній Кароліні прокинулась від гуркоту. Спочатку вона думала, що її переслідує полтергейст. Але коли вона покликала своїх синів прийти на допомогу, вони виявили, що її колишній хлопець живе на горищі. Жінка розлучилась з ним понад 12 років тому, незадовго до того, як він потрапив у в'язницю. Чоловік регулярно писав їй любовні листи з місця позбавлення волі. Після звільнення він прийшов до неї додому і оселився на горищі, де прожив 2 тижні. Він весь цей час спостерігав через вентиляційний отвір у стелі, як жінка спить. Американський письменник Грейді Хендрікс розповів про подібну зустріч у Твіттері, написавши, як він випадково натрапив на зловмисника на своїй кухні, будучи дитиною у 80-х роках. Батьки не повірили хлопчику, поки не побачили личинок, що випадали з вентиляційного отвору у кімнаті Грейді. Коли вони оглянули це місце, то знайшли там тіло незнайомця, який, вірогідно, увесь цей час жив у їхньому будинку і спостерігав за дитиною. Подібні історії були у Вашингтоні, Північній Кароліні і Пенсільванії. Таких справ надзвичайно багато. Найвідомішою з них є історія про гінтеркайфекські вбивства, які відбулись ввечері 31 березня 1922 року, коли 6 мешканців невеликої баварської садиби були вбиті невідомими. 6 жертв – Андреас і Казелія Грубер, їхня донька Вікторія Габріель, її діти Вікторія і Йозеф та покоївка Марія Бумгартнер – усіх знайшли мертвими. До інциденту родина повідомляла про дивні звуки з горища. Ця справа вважається однією з найжахливіших і загадкових нерозкритих злочинів в історії Німеччини. Що стосується Теодора Коні, після викриття його засудили до довічного ув'язнення. Його камера була набагато більшою за крихітну кімнатку на горищі Пітерсів. Після суду Коні сказав: «Тепер я почуваюся в безпеці. Я матиму кращі умови, ніж будь-коли раніше». Решту свого життя чоловік провів за ґратами. У 1967 році Теодор помер. Він прожив на цілих 67 років більше, ніж очікували лікарі. Цікаво, які думки у вас викликала ця історія? Вона далась мені дуже важко. Коли я писала її, то відчувала різні емоції – від ненависті до жалю. Не існує виправдання для вбивства. Це факт. В той самий час складається враження, що таким монстром Теодора зробило оточення, яке не прийняло білу ворону. Чи таки він сам у всьому винен? Ця дилема переслідує мене і досі. Хочу почути вас. Ми усі різні. Можливо, ваші думки допоможуть краще зрозуміти цю історію.